Вчора з делегацією побували у місті Мішкольць, де підписали програму з розвитку співробітництва між Закарпаттям та областю Боршот-Абауй-Земплен. Цей документ продовжується ще на 2 роки. Угоду між нашими регіонами укладено у 2011-му. Особисто працював з представниками загальних зборів цієї області в рамках дії транскордонної програми Карпатського єврорегіону. І ще тоді відзначив, наскільки ми пов'язані етнічно. І хоч не маємо безпосереднього спільного кордону, сьогодні, коли вимушені міграційні процеси українців у зв'язку з агресією Росії посилилися, особливо важливо поновити мости співпраці і розвитку нових проєктів. З головою загальних зборів області обговорили напрями подальшої роботи у сфері освіти, туризму, екології. Маємо намір подружити між собою населені пункти, органи самоврядування, навчальні заклади наших регіонів. Окрім усього іншого, пані Богларка виявила зацікавленість у тому, аби допомогти із оснащенням бомбосховищ окремих шкіл, аби наші діти могли повернутися до живого навчання з 1 вересня. Вже готуємо у зв'язку з цим відповідні листи. Щиро вдячний нашим колегам Палаті представників округу за гуманітарну допомогу, яку вони підготували для потреб українців, що постраждали від війни. Це продукти харчування тривалого зберігання вартістю майже 1 мільйон форінтів. Працюємо далі і продовжуємо налагоджувати роботу з регіонами-партнерами, пише на своїй сторінці у соціальній мережі Facebook голова Закарпатської обласної ради Володимир Чубірко.